35-річна Таня Войтович має багато друзів та захоплень. Мріє стати співачкою. Маленькі долоньки, ніжні чи сина чи доньки, ніжніші такі, як всіх, сина чи доньки, маленькі долоньки. Хмельницький реабілітаційний центр родини «Затишок» налічує 80 вихованців. 10 з них – люди з синдромом Дауна, розповідає директор центру Антоніна Корчинська. Та додає, сьогодні Міжнародний день людини з синдромом Дауна. Символом цього дня є елементи жовтого на одязі та різнокольорові шкарпетки. Це означає, що ми такі ж, як всі, ми всі рівні, але ми всі різні. Ми трошки відрізняємося від звичайних людей, тому ми оділи різні носочки, щоб привернути увагу, коли люди зустрінуть на вулиці людину з синдромом Дауна, щоб не була така дуже велика пильність на них. Степанія Ковальчук дізналась, що в її дитини синдром Дауна, як дівчинці виповнилось 2 місяці. Пригадує, лікарі тоді пропонували відмовитись від неї. Зараз дівчині 32 роки. Вона активна дівчинка, вона дуже любить мене порядок, щоб в неї все було поскладено, одежа. Якщо дадуть якісь завдання робити, вона хоче його зробити до кінця. Якщо її забирають, вона починає злитися, вона хоче його доробити. Вона в мене така, як працьовита ніби. Якщо їй дали завдання, вона повинна його зробити. Діжури тут на кухні теж прибирає, допомагає, танцює, співає, теж приймає в колективі участь. Такі діти народилися з додатковою 21-ю хромосомою. Їх вважають особливими та називають дітьми сонця. Вони дуже чутливі та вразливі, розповідає Антоніна Корчинська. Вікторія Зелінська, Іван Мовчан. Новини Поділля Центр.